Україна не рояль. Із таким гаслом мітинг біля адміністрації президента влаштували активісти організації «Український наступ». Люди прийшли з прапорами та плакатами, вимагають від президента Володимира Зеленського скасувати свій указ про достроковий розпуск парламенту та переглянути свої кадрові призначення. Зокрема, їх не влаштовує призначення головою адміністрації президента Андрія Богдана, очільником Генштабу Руслана Хомчака та Івана Баканова першим заступником голови СБУ. В Конституції чітко прописано, що парламент має імунітет від розпуску за 6 місяців до закінчення його повноважень. Призначення Андрія Богдана головою адміністрації президента. Пан Андрій чітко підпадає під закон про люстрацію, оскільки термін його перебування в уряді Азарова відомий. І посада, яку він обійняв, прямо прописана в вищезгаданому законі. Згідно закону, президент має призначати голову Генштабу за поданням міністра оборони, а не за власним. Призначення Івана Баканова ВО голови СБУ. Баканов є очільником партії «Слуга народу», а членство в політичних партіях суперечить закону України про СБУ.